Привіт! Мрієте стати кимось іншим на сцені? Супергероєм, іконою поп-культури, а може тим, кого світ ніколи не забуде? Тоді категорія театр створена спеціально для вас. Ця категорія для тих, хто любить перевтілення. Тут важливі харизма та артистизм більше за техніку або трюки. Обирайте будь-кого з поп-культури – кіно, музики, ігор, міфів, реальних або вигаданих героїв. Від Лари Крофт до Леді Гаги, від Фредді Меркурі до богів. В цій категорії дозволено використовувати реквізит, мати асистентів, знімати частини одягу та робити трюки до 50% від вашого виступу. Уже маєте когось культового на думці? Тоді принесіть його історію на сцену Шабашу в категорію театр. Подавайте заявку прямо зараз на сайті shabashexotic.com і зустрінемося на сцені Шабаш.